У Верховній Раді зібрали достатню кількість підписів для того, щоб розглянути законопроєкт про заборону в Україні УПЦ Московського патріархату. З відповідним документом планують звернутися до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Нагадаємо, раніше голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що Московський патріархат не можуть заборонити в Україні через те, що немає 226 голосів мінімальної кількості для прийняття закону. А депутатка Юлія Клименко, одна з ініціаторок, 5 жовтня повідомила, що звернення до Руслана Стефанчука про розгляд цієї заборони вже підписали 226 депутатів. Отже, голоси є. А останні опитування стверджують, 65% громадян України виступають за повну заборону Московської церкви в нашій державі. Серед викритих злочинів – державна зрада, колабораціонізм, пособництво країні-агресору, а також продаж вогнепальної зброї та поширення дитячої порнографії. Додамо, з початку з повномасштабного вторгнення Служба безпеки України викрила 68 клірики УПЦ, з них 14 – митрополити церкви. Українці, припиніть ходити в Московську церкву і нести гроші на патрони, якими нас вбивають!